Вітаю, товариство. Я все частіше спостерігаю, що до володіння зброєю активно долучаються українські жінки. І зараз мова не про тих жінок, які у лавах ЗСУ, за що їм, звісно, велика шана і повага, а саме про цивільних. Єдине, що мене відверто дратує, це те, що наші жінки не мають права на володіння пістолетами для самозахисту. Адже жінки дуже часто стають об'єктом нападу, оскільки в абсолютній більшості випадків є фізично слабшими за чоловіків. Більшість жінок не вміють битися, тому що з дитинства мали інші розваги, на відміну від хлопчиків, для більшості з яких виховання на вулиці означало вміння битися, ну, хоча б на якомусь рівні для самозахисту. Часто жінки носять одяг та взуття, які не дозволяють енергійно рухатись, битися чи тікати від нападників. А вартісні ювелірні вироби та дорогі смартфони привертають увагу зловмисників. Саме тому дуже розповсюджені вуличні злочини – зірвати золотий ланцюжок, вирвати сережки, відібрати смартфон чи сумочку. Годі казати про зґвалтування, адже після цього зловмисники часто ще й намагаються вбити свою жертву, щоб уникнути впізнання та покарання. І якщо в Українах, де жінки мають змогу придбати пістолет для самозахисту, щороку сотні тисяч з них рятуються за допомогою зброї від сексуального насилля, то в Україні таке просто неможливо. І про це треба говорити голосно, а не приховувати цю проблему. Я щиро вважаю, що жінки більш сумлінні у навчанні та не гірше за чоловіків опановують зброю. А пістолет для них – чи не єдиний шанс захистити себе на вулиці. У світі безліч прикладів, коли жінки захищають не тільки себе, своїх дітей та житло, але й навіть своїх чоловіків. Наприклад, подивіться це відео. У місті Х'юстон, штат Техас, до чоловіка і його вагітної жінки, яка привезла йому обід в магазин, причепився озброєний злочинець. Спочатку він погрожував їм пістолетом, а потім підійшов та вдарив ним чоловіка. Але жінка не розгубилася, дістала з сумки пістолет та поцілила у зловмисника, що дало змогу чоловіку оговтатись та зробити те ж саме. Вони протримали злочинця на прицілі до приїзду поліції. Як виявилось потім, він був раніше засудженим і не мав права володіти зброєю. Цікаво, чим це все могло закінчитись, якби жінка була неозброєною. Тож кращими друзями наших жінок мають бути маленькі пістолети. І насправді на світовому ринку компактних пістолетів є багато пропозицій, які можуть сподобатись нашим жінкам. Але є проблема. В Україні такий ринок відсутній, бо немає належного закону про зброю. І якщо ми з вами по-справжньому турбуємось про наших жінок, то ми маємо враховувати ще їхні потреби і вимагати право на носіння зброї самозахисту ще з цих міркувань. Друзі, поспілкуйтеся зі своїми жінками на цю тему. Долучайте їх до нашої боротьби. Поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та обов'язково підписуйтесь на цей канал. Далі буде.